Далі час для інтерв'ю. З нами на зв'язку Борис Кушнірук, політичний та економічний фахівець. Пане Борисе, день добрий. Вітаю. З Франції. Пропоную розпочати. Сьогодні там тривають президентські вибори, перший тур, і доносяться до нас новини. Зокрема, міністр їхній французьких фінансів Бруно Ле Мер заявив про те, що Франція готова йти далі у санкціях і заборонити російську нафту. Це пустослів'я, чи, як ви вважаєте, чи все-таки Франція наважується на такий крок? І головне, наслідки для Росії якими можуть бути? Ну, потрібно розуміти, що в межах Євросоюзу це реалізувати не вдасться. Причому на рівні газу в першу чергу, тому що Німеччина справді надзвичайно залежна від російського газу і відмовитись від нього не зможе, хоча, скоріше за все, зможе відмовитись до кінця року від вугілля та нафти. Але від газу ну просто не зможе від слова взагалі. Тому я би тут розглядав, що Франція, яка значно менше залежить від російського газу, вона може собі дозволити відмовитись і від газу, і від нафти російської. А от, наприклад, Німеччина навряд чи. Тому я би ну не розглядав саме в цьому контексті ту санкційні заходи, які здійснюють західні країни, тому що є сукупність інших, які насправді б'ють по Росії зі зростаючою силою, які будуть руйнувати російську економіку протягом 8-12 місяців. Такий довготривалий процес. А скажіть, будь ласка, вже очевидні наслідки, практичні для москалів у цих санкціях є? Ну, тобто, просто є якісь там дуже важкі формулювання для середньостатистичного українця, і для мене в тому числі, які роблять економісти. Там, наприклад, для Росії оголосили вибірковий дефолт з іноземної валюти. Мені про це нічого не говорить. А практичний вимір санкцій, він який? Я постійно наголошую про те, що самі санкції самі по собі зупинити російську агресію не можуть. Вони лише можуть створити зростаючі проблеми, і, в принципі, дії Заходу спрямовані на те, щоб унеможливити російську агресію, російську не тільки оцю, да, а і майбутню, тому що західні країни хочуть фактично ліквідувати Російську імперію в її існуючому вигляді, тому що вона становить загрозу світу. Погрожуючи ядерною зброєю, погрожуючи вторгненнями. Тому тут потрібно розуміти, що гра йде вдовгу, а не з точки зору сьогодні на сьогодні. А якщо грати про вимір сьогоднішній вплив санкцій, то вони можуть бути, знову ж таки, пов'язані з війною, що деякі комплектуючі матеріали і обладнання, які необхідні для виготовлення військової зброї, просто Росія вже не може виготовляти. Це стосується ракет, це стосується літаків і гвинтокрилів, це стосується танків, наприклад. Це вимір цілком конкретний, бо, скажімо так, тих ресурсів військових, які є у Росії, вести війну вона ще зможе протягом 3-4 місяців. Після того просто не буде ресурсів для того, щоб цю війну продовжувати. Пане Борисе, санкції то є, але потік фур, тобто наземного пересування з крамом до Білорусі і Росії, був величезний. Якби не купка українських активістів у Польщі, оця торгівля фурами, ваговозами, вона продовжувалася. Але, на щастя, декілька десятків людей організувалися. Наталка Панченко, нам відома українка в Польщі. І вони заблокували оцей сухопутну доставку цих товарів. До речі, дуже мені прикро, що на кордоні, попри те, що близько мільйона українців виїхали в Польщу, що було лише декілька десят людей. Так от, чому ця торгівля продовжувалася і наскільки велика частка, власне, в цій торгівлі саме фурами? От я просто хочу зрозуміти. Не дуже велика. Повірте, все ж таки основний, скажімо, експортний товар російський в Європу – це газ і нафта. Це складає леву частину їх експорту. Імпорт, безперечно, це переважно споживчий крам. Але він, ну, по-перше, він і не підпадав зразу під санкції, а по-друге, він, ну, не є скількимось значущим з точки зору торговельного обороту.
Хоча, безперечно, він робить вигляд, дозволяє робити російській владі і російському населенню вигляд, що нічого не відбувається. І так все є в нас на полицях. Але навіть цей крам, скажімо так, його закупки тривали ж і раніше, до початку військової агресії, тому часто густо ці фури і не могли, вони ж не могли просто випаритись, тому вони не могли зникнути з доріг Європи, тому що вони заїхали вже в Європу навіть до, можливо, початку військової агресії. Ну все, тепер мають декілька днів, аби виїхати, тому що офіційно кордон буде для них закритий, для цих ваговозів. І якесь Мартіні, яке бачили в цих ваговозах, уже точно не потрапить до Російської Федерації. Білорусь. Зрозуміло, що сателітка Російської Федерації, по нас стріляють з території Білорусі, російські війська в себе там як вдома. Не до кінця зрозуміло, чи гальманув і зморозився вже білоруський диктатор від того, аби застосовувати свою армію проти України. Так, під санкціями Білорусь чи ні? Тобто, ми ж розуміємо, що пишеш Білорусь, читай Росія. Переважно всі санкції, які застосовуються проти Росії, вони застосовуються і до Білорусі. Просто потрібно розуміти, що на сьогоднішній момент Білорусь фактично це теж окупована територія. І це потрібно просто усвідомлювати. Тут не провина білорусів, можливо, в тому, що вони не готові, не спроможні прощатися так, як українці, але це окупована територія, з окупованої території йдеться військова агресія з боку Росії. Інша справа, що я не особливо боявся того, що почнеться наступ безпосередньо білоруських військових на Україну, тому що, по-перше, і само військо доволі слабке, воно ніколи не воювало, використовує застарілу техніку військову, але крім того, вона ще і вкрай немотивована, і воно не хотіли війни з Україною, тому Лукашенко зробив все для того, щоб воно не почало наступати, це військо, тому що невідомо потім, куди воно поверне свою зброю. Можливо, саме проти нього. Та й ми розуміємо, що кількісно і якісно ця армія дуже далека від якихось стандартів і бойової міці. Пане Борисе, наостанок, Росія шукає шпарини, тобто країни, які так-сяк якось метаються туди-сюди, через які можна якісь товари там завозити, обходити санкції, реєструвати компанії. І маю два приклади таких. На жаль, це Грузія з теперішньою її владою. І навіть розвідка наша повідомляє про те, що через каналами через Грузію може бути контрабандне постачання, наскільки я розумію, навіть якихось таких товарів подвійного призначення військових. І інша шпарина – це Молдова, яка не доєднується на офіційному рівні до санкцій проти Росії. Ба більше, зараз з того, що я бачу з повідомлення румуномовних молдовських ЗМІ, ймовірно, йде певна перереєстрація компаній під прапором Молдови. Наскільки широка ця шпарина і для такої великої географічної, я маю на увазі, країни, як Росія, такі маленькі держави, вони дійсно можуть бути таким каналом важливим? Наприклад, Молдові важко, у них немає спільного кордону, тому немає можливості навіть фізично забезпечити якісь провіз товарів, які заборонено для ввезення в Росію, з боку західних країн. Якщо брати Грузію, то безперечно якісь контрабандні канали можуть бути. Але я впевнений, що якщо такі справді спроби є, вони контролюються не тільки українською розвідкою, а й розвідкою західних країн, і тому вони робитимуть все для того, щоб їх перекрити. Я би, знову ж таки, попри те, що реакція грузинської влади засмучує, але з іншого боку, я впевнений, що вона не буде настільки значущою, щоб воно становило справді суттєву загрозу для України. Тобто тут не варто очікувати якихось таких. Я просто розумію, що це певні політичні сигнали для нас з іншого боку. Там з боку Грузії, наприклад, яка зараз дуже стала на офіційному рівні, дуже різка на поворотах, скажімо так. Тут радше оцінювати як певний політичний сигнал, ніж економічний ефект від оцих шпарин. Я просто намагаюся зрозуміти, в чому логіка. Чи вигода для цих маленьких країн може бути навпаки, а не для Росії?
Ну, по-перше, може бути вигода, а по-друге, справді існує залежність обох країн від Росії. Спробуйте уявити, що робити Грузії, якщо б, наприклад, російські війська доволі невелике з'єднання взяли би, послали би зараз в Грузію, на окупацію Грузії. Чи змогла б Грузія пручатися цьому вторгненню? Навряд чи. Тому Грузія ще і вимушена дуже балансувати, усвідомлюючи ризики для себе з боку нинішньої Росії. Зрозуміло. Борис Кушнірук з нами був на зв'язку. Спасибі вам за відповіді. Говорили про економіку та й не тільки, як Росія намагається знайти шпарини, аби обійти санкції, але ефекту від того великого для москалів чекати не варто. Хоча, звісно, позиція Молдови і Грузії, особливо офіційно у Тбілісі, засмучує.